Дію п'єсі «Черга за минулим» відбувається у так званій ДНР, в центрі комедії пенсіонери, які хочуть отримати кошти в банку і розмірковують, чи зможуть вони за свою пенсію хоч щось купити. Організатори конкурсу «Краща комедія року» запевняють, навіть такі трагічні події в Україні можуть стати цікавими для створення комедії. Були закиди навіть одного членів журі. От він сказав, що Боже, в час війни вони створили конкурс комедії. Це ж найбільший парадокс. Я кажу, ну так що всім плакати і взагалі ніяк не виходити з депресії, будемо всі голосити і голосіння досліджувати. Чи що ми хочемо, щоб люди мали якусь відраду, щоб було щось світле в цьому житті. Тому загалом ідея створити такий конкурс виникла через те, кажуть організатори, що в Україні драматургія розвивається дуже повільно. Може бути постановка, часто переробляють прозові твори, часто є якісь інсценізації за поезією, але от драматичні твори фактично не доходять до режисерів. А ті п'єси, які народжуються в Україні, на Батьківщині нікому не потрібні, кажуть сценаристи. Про сучасну українську драматургію всі говорять як про масонів. Існують вони чи не існують? Вона то існує, але про них справді говорять як про масонів. І це справедливо, тому що з цієї збірки про Майдан одна п'єса вийшла в Сполучених Штатах Америки, а друга надрукована в Австрії. В Україні про це ніхто нічого не знає. Цим не цікавляться. Такі ж конкурси дадуть можливість співпрацювати режисерам та авторам. Щоб вони нарешті зустрілись, тому що вони ходять по одній землі, але ходять якимись сусідніми вулицями, так паралельними вулицями. А результати цієї співпраці ще стануть книжкою, яку будуть вручати всім лауреатам наступних конкурсів. Окрім того, переможці отримують ще й грошові премії. Цьогоріч 5 тисяч гривень за найкращу комедію отримала Галина Тихончук за п'єсу «Черга за минулим». Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.